Триває підготовка до благодійного аукціону, кошти з якого підуть на операцію п'ятирічній Вероніці із села Карецьки. У дитини нейробластома – злоякісна пухлина заочеревинного простору. Лоти будуть від 20 гривень до 10 тисяч гривень, так що я думаю, що кожен зможе знайти для себе щось цікаве. Більше десятка полотен – натюрморт народного художника України Івана Бровді, пекучки Лариси Бровді, маки Тетяни Дешко, сакура Тетяни Мучички, калина у кошику Тетяни Рибар та багато інших робіт відомих художників. Біля 20 робіт нам вже передали на сьогоднішній день. І це високохудожні роботи, тому що це все авторські роботи, це все виготовлено. Навіть деякі роботи в нас ще не досохли, тому що малювали їх от тепер спеціально для нашого благодійного аукціону. Подарункові сертифікати на фотосесію. Серед лотів є також і вироби ручної роботи, ляльки-мутанки, вітражні роботи, дизайнерська сукня від Юлії Ткач, вишивана сорочка, а також набір прикрас. У меня в руках така вишиванка ручної роботи. Це моя лична робота, яку я вложила всю душу. Лена Аліфіренко нам предоставила вот такой набор прекрасной бижутерии, и мы хотим выставить все одним лотом. Вот. И сережки, кольцо, и набор. Очень гармонично сочетается. Знайдуть для себе корисну річ і прихильники художнього слова. На аукціоні будуть представлені збірки Мирослава Доченця, Тетяни Рибар, а також багато інших книжок видатних письменників. Величезна подяка нашим письменникам, нашим художникам, які долучилися, передали свої роботи. Мирослав Доченець, Віктор Дворниченко, Тетяна Рибер, Валентина Кушнир. Дуже-дуже багато книжок. Звичайно, дякую за підписи, які поставили нам на своїх роботах автори. Аукціон відбудеться 7 квітня о 16 годині у сесійній залі Мукачівської міської ради. Кожен проданий лот – це шанс врятувати життя маленькій Вероніці. Багато дорогоцінного часу на лікування за кордоном через брак коштів уже втрачено. Час втрачений лише за браком коштів. Тому якщо б були кошти, можливо, це б було проведено набагато швидше. Лікарі тут намагаються зробити все, що вони можуть зробити тут. Але у нас на Україні, на жаль, це не тільки обласна лікарня, це київська лікарня, куди вони зверталися. Вони відмовились просто від проведення операції, тому що операція, такого рівня операція, це занадто складні. Іронічку волонтери із Ужгорода відвезли в Дебрецен, провели діагностику дитині, і врачі пришли к выводу, что нужно необходимо терминово оперировать девочку. Мы потеряли больше, чем полгода, поскольку Украина отказалась оперировать ребенка. И проводили наши онкологи, проводили и лучевую терапию, и химиотерапию по максимуму, что можно было, чем можно было спасти ребенка. Поэтому мы надеемся, что на аукционе мы соберем нужную сумму и ребенка прооперируют в ближайшее время. На операцію та лікування за кордоном потрібно зібрати ще щонайменше 10 тисяч євро. Тож не зволікайте, адже дорога кожна хвилина. Допоможіть врятувати життя дівчинки. Чим швидше Вероніці зроблять операцію, тим більше шансів, що вона житиме.